В Ужгороді терміново зібрали протиепідемічну комісію. Сироватка проти дифтерії закінчилася. 8 доз вистачило тільки на 4 хворих, а ще 11 людей потребують термінового лікування. У Мінохорон-здоров'я пообіцяли допомогти. Більше про ситуацію розповість Мар'яна Мартин. Третю добу в Ужгороді медики борються з дифтерією. Захворіли 15 студентів-іноземців медичного факультету. Зараз вони у задовільному стані, кажуть лікарі. Однак запаси протидифтерійної сироватки вже скінчилися. В Ужгороді скликали протиепідемічну комісію. У нас було 8 доз протидифтерійної сироватки, яку ми вчора використали на 4 хворих. Але ми звернулися до Міністерства охорони здоров'я. Обіцяють нам допомогти сусідні області. Засідали з цього приводу і в Києві. В Міністерстві охорони здоров'я запевнили, передадуть Закарпаттю необхідну сироватку якнайшвидше. Орієнтовна потреба регіону у сироватці на даний момент складає 20 флаконів, що буде перекрито до кінця поточного тижня за шляхом перерозподілу з сусідних областей. Говорячи про наявність сироваток, загалом по Україні є 192 флакони сироваток. В минулому році Україна використала для лікування 10 хворих 46 флаконів. Тобто загалом по Україні забезпеченість достатня. Представники Ужгородського національного університету звернулися і в посольство Індії з проханням допомогти із сироваткою. Дипломати пообіцяли привезти 100 флаконів. У виші тим часом запровадили обмежувальні заходи. Карантин є частковим. І на сьогодні ми маємо обмеження навчального процесу на медичному факультеті із англійською мовою навчання. Медики продовжують перевіряти усіх, хто контактував із хворими. У гуртожитках обладнали кабінети для щеплень. Вакцинуватися зобов'язали і студентів, і викладачів. Безкоштовно для всіх. Лікарі розповідають, що за останні кілька днів жителі Ужгорода масово звертаються за щепленням. За 3 години сьогоднішнього дня вже 450 жителів міста провакциновано. Тому, звичайно, жаль, що це має бути така ситуація для того, щоб ми все ж таки почали виконувати закони України і все ж таки берегти своє інфекційне здоров'я. Завдяки такій кількості охочих, кажуть медики, вдасться уникнути поширення недуги. Протиепідемічна комісія звернеться до керівників усіх підприємств міста, аби ті зобов'язали своїх працівників зробити щеплення. Особлива увага закладам громадського харчування та транспорту. Дуже немаловажний чинник – необхідність дотримувати режиму провітрювання, вологового прибирання, дотримання правил особистої гігієни. Хочу сказати, наприклад, збудник дифтерії може виживати в пилу до 6 місяців. Лікарі наголошують, дифтерія – особливо небезпечне захворювання дихальних шляхів. Симптоми подібні до ангіни, проте у горлі сірий наліт. Смертність у тяжких випадках сягає 50%. Найдієвішим засобом вберегтися є щеплення. Імунітет починає формуватися через 2 тижні після ін'єкції. Дифтерія – це керована інфекція. Для того, щоб не було у суспільстві, у любому, не було, наприклад, дифтерії, корі і іншої керованої інфекції, потрібно прощепити 95, не менше, як 95% населення. Щеплення від дифтерії необхідно робити кожні 10 років. В МОЗі зазначили, на 1 жовтня у медзакладах країни є майже 5 мільйонів доз вакцини. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область.